Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чудова пам'ятна монета, яка була присвячена сторіччю одного з найвпізнаваніших режисерів ХХ століття – Сергію Параджанову. Він увійшов в історію кінематографу як представник хвилі українського поетичного кіно. «Тіні забутих предків», «Колір граната» – це шедеври, які принесли митцю світове визнання і численні міжнародні винагороди. На аверсі монети на матовому тлі розміщено стилізоване зображення плоду граната в розрізі. Представлений образ – це своєрідна алюзія оголеної душі маестро, у якій знайшлось місце в Україні, де він певний час жив та працював. Угорі над композицією ліворуч напис «Україна», праворуч напис номіналу 5 гривень та рік карбування монети 2024. У центрі, трошки збоку, на місці серця, малий державний герб України. На реверсі монети представлений стилізований портрет Сергія Параджанова і майстерно створений колаж із фрагментів його робіт. Цей колаж – це світ митця, його життєвий шлях. Угорі над композицією напис «Сергій Параджанов – 100». На гурті напис «Проби срібла» – 925, символ монетного двору НБУ та вага монети 15,55 грама. Вийшла вона 4 вересня 2024 року. Тираж оголошений 7500 штук, фактичний 5000 штук. Продавалась вона в онлайн-магазині НБУ 10 вересня 2024 року за 1825 гривень. За останні декілька років це перша срібна монета в подібному виконанні – з патинуванням. Завдяки цьому рельєф здається більш глибоким. Мені дуже подобається її виконання. Давайте ще поглянемо сертифікат. Сам сертифікат звичайний. Номер монети 628. Підпис Андрій Пишний. На оберті сертифікату опис монети українською та англійською мовами. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця монета, чи купували собі її в колекцію. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.